Де в законі таке написано? У Хмельницькому патрульний відмовився спілкуватися українською під час виконання службового обов'язку. Я вам кажу, до мене звертайтесь українською мовою. Вибачте, будь ласка, що я кричу. Ні, ви будете до мене... Ні, ми будемо виясняти ситуацію, а ми будемо виясняти ситуацію. Відео, де жінка просить виконати її законну вимогу, опублікували у соцмережі. Але патрульний декілька разів повторив, що приїхав розбиратися у ситуації, а не з'ясовувати, якою мовою він повинен спілкуватися. Інші ж поліцейські вступилися за колегу та доводили жінці. На службі вони можуть розмовляти як українською, так і російською. Ви представник, от ваша колега зараз кричить, я говорю вам добре, що питаєш. Але закон України про забезпечення функціонування української мови як державної свідчить про інше. Відповідно до статті 49 Закону України про національну поліцію, вимогами до кандидатів на службу в поліції зазначено те, що вони мають обов'язок їхній володіти державною мовою, а також статтею 9, зокрема пунктом 1, підпунктом 8, зазначено те, що особи рядові служби національної поліції вони зобов'язані володіти державною мовою. За поясненнями, ми приїхали до управління патрульної поліції у Хмельницькій області, але тут ніяких відповідей нам не надали, посилаючись на зайнятість. Хмельничани ж до цієї ситуації поставилися неоднозначно. Одних поведінка патрульного обурила, інші ж стали на бік поліцейського. Скільки людей на Донбасі загинуло, а він розмовляє мовою ворога. Вигнати і скласти протокол. Так півміста російською розмовляє. Натомість обласних обранців мовний скандал зачепив не на жарт. Сьогодні подав звернення на голову обласної ради про те, щоб запросити завтра на засідання сесії обласної ради начальника, і він безпосередньо, хай депутати поспілкуються з ним, позадають питання йому. І я думаю, що ми будемо бачити потім, як він відповість, а далі будемо реагувати. Ну, це дуже кричущий випадок, і цього не може бути навіть. Ви ж розумієте, що якщо люди, які, ну, він ж приходить якось відділення, він якось комунікує з колегами, якщо ніхто не бачить це проблему, ну, це ж теж питання. Тож чим закінчиться гучний мовний скандал, як для самого патрульного, так і для цілого управління, стане відомо найближчими днями.